Продавців на цьому майданчику і обіймають, і посміхаються їм, бо ялинки тут роздають задарма. Пані Валентина про акцію дізналася від подруги. Маленькою, маленькою, мені більшої не треба, я одна, пахне. У Олени трійко діток. Каже, сімейний бюджет не дозволяє придбати велику й пишну ялинку. Тому придивляється до скромніших дерев. Обравши ж красуню, отримала її безкоштовно. Така щедрість жінку вразила. Да? Безплатно даємо ялинки. Ви не знали? Ні. От безплатно. Так то візьміть туди от таку красуню. Що ви взяли? Та така. Це там не знаю, що не подобається. Тут краще вибирати. Любую. Да. Очень, очень удивительно. Ну, это... Сейчас очень редко, чтобы какие-то предоставлялись бесплатные вещи. Тем более, ну, да, многодетно спасибо большое за то, что многодетным такое предоставляется. Багатодітні матері, малозабезпечені пенсіонери та люди з інвалідністю. Саме ця категорія може отримати безкоштовно новорічні деревця. Акцію «Ялинка за спасибі» у Дніпрі започаткували торік. Роздавали їх в одному місці. Цьогоріч уже в кількох районах. Зокрема, на проспектах Героїв і Гагаріна, на набережній Заводській та на вулицях Гідропарковій і Великій Діївській. Для акції благодійники закупили ялинок майже на 10 тисяч гривень. Ну, сортируємо, щоб чоловік йшов доволі. Хоча б з такою в банку поставив вдома, і у нього стояла ялка на Новий рік. До доброї справи може долучитися будь-хто. Головне – бажання. Хотів звернутися до всіх підприємцям, хто займається в парках, там у них там сладка вата, там какие-то аттракционы, чтобы они тоже проводили такие акции. Это для них вообще ничего не стоит, да, там накрутить ту вату или дать прокатнуться, или попрыгать на батуте. Хто ще не встиг прикрасити оселю новорічним деревом, поспішайте. Ялинки за посмішку роздаватимуть до 31 грудня. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий».